Сьогодні російський диктатор перед візитом до КНДР прилетів до Якутська. Жителі міста зафільмували як мінімум один винищувач Су-30СМ, який супроводжував борт номер 1. Цікаво, що до цього винищувачі супроводжували президента лише за кордоном. Один із таких випадків Дмитро Пєсков, його речник, пояснював міркуваннями безпеки. Тоді спікер Путіна говорив про візит диктатора до Еміратів. Регион достаточно беспокойный, если сами страны, такие как Эмираты и Королевство Саудовской Аравии, это страны стабильные, предсказуемые, безопасные. Но окружение, конечно, не столь безопасно, и здесь могут быть и провокации, и все. И поэтому, конечно, было сделано все для того, чтобы гарантировать безопасность главы российского государства. Ну, а тим часом на фронті атаки стають значно інтенсивнішими. Таким чином окупанти хочуть вийти на кордони Луганщини. Про це в своєму телеграмі повідомили бійці 3-ї штурмової бригади. Зазначається, що попри переважаючу кількість окупантів та відсутність резервів, наші оборонці продовжують утримувати зазначений напрямок і роблять це досить значний період часу, вже понад місяць. Проти підрозділів бригади 3-я і 144-та дивізії 20-ї армії РФ. Ворог наступає танковими полками, залучає значну кількість артилерії та додаткові загони з ПВК і спецпризначенців. Застосовує FPV, каби й хімічну зброю. Від травня бійці бригади знищили вже близько 1068 росіян, ще майже 2292 – це трьох соті. На штурми наших позицій противник кидає цілі взводи та роти особового складу. Їхню стрімку ліквідацію компенсує поповненням живої сили у кількості 250-400 солдат ЗС РФ щотижня. Два основних чинники, які допомогли би нашій країні зміцнити свою оборону. Йдеться про вчасне надходження військової допомоги, а ще дозвіл бити західною далекобійною зброєю по військових об'єктах вглиб території Російської Федерації. Таку думку висловив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він відзначив, що у разі, якби нашій країні розв'язали руки, то справа пішла би значно швидше, і лінія бойового зіткнення нині проходила б недалеко від кордону з Ерефією. Зазначив Михайло Подоляк також, що спроможності реальні російської армії ми бачили, зокрема, і на Харківському напрямку. Радник голови Офісу президента відзначив, що цей наступ, про який росіяни так багато говорили у своїх пропагандистських ефірах, він просто став для окупантів справжнім провалом. Це одним з найбільших провалів за увесь час війни. Через величезні втрати противник змушений перекидати резерви з інших напрямків, але навіть із ними не може захопити невеличке містечко Вовчанськ, що стоїть лише за 5 кілометрів від українсько-російського кордону. Ця кампанія вже остаточно довела фейковість багатьох традиційних міфів про міць Росії. Російська Федерація уміє воювати, тільки коли для неї не існує заборон та конвенцій, а жертву мають суворо обмежувати у форматах відповіді. Тепер російські підрозділи розбиваються не лише на передовій, а й у тилу. Так от, простий висновок. Якби снаряди і розв'язані руки Україна мала з 2022 року, сьогодні лінія фронту проходила б набагато ближче особисто для авторів війни з Російською Федерацією. І тут хочеться, звісно, що нагадати, росіяни, попри оцю невдачу на Харківському напрямку, продовжують говорити про те, що у них є сподівання створити так звану ось цю буферну зону в Харківській області. І, зокрема, про це нещодавно говорив Пєсков. Таким чином, він продовжував ось цю розмову Путіна про ті вимоги, які Путін нещодавно озвучив. Зокрема, я нагадаю, що не так давно Путін після саміту Великої Сімки, він відзначив, що пропонує нібито мирне врегулювання війни в Україні і висунув свої вимоги, свої ультиматуми, скажімо так. Ну і коли, власне, весь цивілізований світ просто жодним чином не відреагував на ці вимоги, відзначивши, що це просто чергова провокація, Пєсков котре нагадав і, скажімо так, закопав себе тим, що відзначив, що нібито російські бійці щось там роблять у Харківській області. Направду тут хочу доповнити цю інформацію. От те, що говорить
говорить зараз Кремль на рівні адміністрації, там Пісков, Путін або ще там той же ж Лавров, це одне. Там лунає дійсно про те, що російська армія продовжує створювати так звану буферну зону на території Харківської області. Проте, якщо подивитися на те, що говорять політики нижчої ланки або ті ж воєнкори, пропагандисти, то там можна чути меседжі про те, що створення так званої буферної зони захлинулося, фронт захлинувся. І є питання до Міністерства оборони. Тобто, ймовірно, суто суб'єктивна думка, саме в такий спосіб Кремль намагається проштовхнути потрібні наративи через своїх от таких от військорів там, або ще щось, або ще щось. Тому будемо стежити за цим. Тим не менше, загроза на лінії бойового зіткнення, вона не зменшується. І, зокрема, мова зараз йде про примусову евакуацію. От поліція Донеччини повідомила про евакуацію останньої дитини із прифронтового селища «Прогрес», що на Донеччині. Зазначається, що зробили це поліцейські із підрозділу «Білі Янголи». В селищі оголосили про примусову евакуацію через значну кількість обстрілів, котра збільшилася протягом останнього часу. 14-річний Рамір став останньою дитиною, яка покинула населений пункт, що зазнає постійних обстрілів з боку окупантів. До початку війни в «Прогресі» мешкало 17 дітей. Рамір з мамою залишалися в селі до останнього, сподіваючись на покращення ситуації. Зрештою, непросте для сім'ї рішення було остаточно ухвалене після того, як снаряд потрапив в сусідній будинок, від чого загинула 67-річна жінка. Зазначається, що поліція евакуювала родину та доставила її до шелтера у місті Покровськ. Я нагадаю, що примусову евакуацію сам механізм уряд ухвалив ще в березні минулого року. Відтоді, у разі, якщо обласна військова адміністрація ухвалює рішення про примусову евакуацію дітей, то один з батьків чи ж опікун має виїхати з неповнолітнім до більш безпечного місця. Нагадаю, що першим населеним пунктом, звідки відбулася примусова евакуація дітей, було місто Бахмут. Підтримка українських біженців в Польщі падає. Прихильниками не такими, як раніше. Нині поляки є і щодо мігрантів з України. Про це повідомляє видання «Джепосполіта». І такі висновки засновані на останньому дослідженні, яке провів Варшавський університет та економіко-гуманітарна академія в Варшаві. Дослідження було проведене під керівництвом доктора Роберта Станішевського. Називається це дослідження «Громадське сприйняття біженців з України, мігрантів і дій польської та української держави». Відповідно, ось ця тенденція неприйняття поширилася майже на всі сфери життя. Що справді здивувало нас у цьому дослідженні, так це значне падіння за всіма параметрами, окрім навчання українських дітей у польських школах, яке залишилось стабільно високим. 82% поляків підтримують можливість українців ходити до школи. Згідно дослідження, поляки стали більш категоричні у наданні допомоги для України. При цьому 31% вважає, що Польща повинна допомагати Україні, хоча ще в січні 23-го року такої думки притримувалися більшість поляків. Таких було близько 62%. 72% поляків вважають, що попри війну України з Росією, Польща має в першу чергу дбати про власні інтереси. Це стосується експорту продовольства, зокрема. Ми розуміємо, що у формуванні думки поляків, звісно, що не пройшло безслідно російські ІПСО та ті страйки, які тривали на польсько-українському кордоні. Ось яке пояснення надає цьому процесу керівник Ягеллонського центру досліджень міграції Ян Бжозовський. Такі дані не дивують. Вони є результатом розбіжностей у сприйнятті іноземців після тривалого періоду їхнього перебування в країні. Ми почали помічати, що наші культури, спосіб існування та норми відрізняються і стають проблемними для нас. Це й не дивно, адже серед українців турбота про спільне благо не найкраща. Полковник запасу ВПС США Джефрі Фішер пояснив механізм, за яким готують пілотів для F-16. Він відзначив, що навчання проходить у кілька етапів. Зазвичай воно досить дороге та довге. При цьому після підготовки пілота, зокрема і для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, країна має до нього певні вимоги. У повітряних силах армії США підхід поетапний. Спочатку пілота вчать базовим авіаційним навичкам –
Потім готують для роботи на конкретних типах машин – вантажні, транспортні, винищувачі, бомбардувальники тощо. Від початку до кінця – 1,5-2 роки і 1-3 мільйони доларів. Важко, довго і дорого. Тому Сполучені Штати вимагають, щоб підготовлені пілоти відслужили у ВПС ще 10-12 років, щоб компенсувати вкладені інвестиції. Також Сполучені Штати відповідають за підготовку пілотів для інших країн. Загалом за рік готують кілька тисяч пілотів. Джефрі Фішер також відзначив, що може пояснити, чому США затримують літаки для України. Причина в тих домовленостях, які вже були укладені. Зокрема, йдеться про те, що США не пропонували ці бойові машини для України, а готові були надати їх країнам Північно-Атлантичного альянсу. Одразу проясню. США не пропонували F-16. Всі вони запропоновані НАТО. Щось відбувається в Раді національної безпеки і на обговореннях по закритих каналах із РФ. Це викликає у Байдена серйозні побоювання, що F-16 Москва вважатиме ескалацією. Мені це смішно, але не я ухвалюю рішення.